Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль що єврейською означає полюбіть Ізраїль Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин. і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком дуже важливе біблійне слово це слово мир. Коли ми бачимо це слово в єврейській біблії, воно зазвичай стосується Божих цілей волі. Коли ми дивимося на грецький аналог цього слова, Воно може означати мир у звичайному сенсі, тобто не перебувати в конфлікті з іншими людьми, але також воно може мати те саме значення, що і в єврейській стосуватися виконання божої волі. і що автор послання до євреїв каже нам робити. «Що ж, продовжимо з того місця, на якому ми зупинилися минулого тижня. В 12 розділі послання до євреїв дістаньте, будь ласка, свою Біблію. Важливо, щоб ви не лише слухали, але також і дивилися на текст. Отже, подивіться разом зі мною 12-й розділ послання до євреїв. І почнемо ми з 14-го вірша. так часто, як і в цьому разі, коли ми дивимося письмо, навіть і в новому заповіті, ми знаходимо заповіді. Так часто Боже об'явлення приходить до нас за допомогою заповіді, а тому не нехтуйте заповідями, а підкоряйтеся їм. Вони наші інструменти мудрості, щоб ми були в позиції проводу Божим духом, щоб Божий дух наділяв нас силою, і ми виконували Божу волю. А результатом цього буде внутрішній мир. Будь ласка, подивіться 14-й вірш, і там сказано: пильнуйте про мир за всіма. Цей вислів: пильнуйте про мир можна тлумачити в двох сенсах. Перший простий намагайтеся мати мир з усіма. Як сказано в іншому місці письма, наскільки залежить від вас. Тобто завжди шукайте примирення. Не дозволяйте бути поганим почуттям, поганим емоціям між вами та кимось ще. Прагніть, активно намагайтеся мати мир. Ми всі знаємо, в письмі сказано про нас, що ми маємо служіння примирення. Ще раз 14-й вірш. Пильнуйте про мир всіма, каже автор. І про святість. І знов таки, я гадаю, важливо подивитися, як письмо розкриває себе. Дуже часто в звичайному англійському перекладі змінюють порядок слів, щоб зробити речення зручнішим для читання. Одначе, роблячи так, ми іноді пропускаємо зв'язок, який письмо хоче нам відкрити отже, тут сказано, пильнуйте про мир зо всіма. Прс ми можемо перекласти. намагайтеся виконувати Божу волю в усіх ситуаціях і намагайтеся мати святість. і тут є зв'язок з текстом. у якому сказано: ось що Є зв'язок між Божою волею та святістю. Тут сказано, без якої тобто без святості. Якщо ви не живете в слухняності Божим цілям, а саме це і є святість. Якщо ні, каже письмо, то ви не зможете побачити Господа. А що це означає? Ви не матимете належного розуміння того, Ким є Бог та чого він хоче від вас у даній конкретній ситуації? Знову і знову в цьому посланні автор каже нам про принципи за допомогою заповідей, як нам відповідати на об'явлення, щоб нам виконати Божі цілі і проявляти не лише праведність, а й святість, адже люди бачать зв'язок між нами та Богом. Я розмовляв з однією людиною, і вона. Молода жінка, єврейка, прийшла до віри і розповіла свідчення. Чому вона прийшла до віри? А це тому, що вона побачила святість у жінці, яка поділилася з нею свідченням. Отже, не недооцінюйте значення прояву святості в вашому житті. Тепер подивіться 15-й вірш. Тут сказано спостерігайте. Дивіться, щоб хто не зостався без божої благодаті, П'ятнадцятий вірш дуже важливий. дуже часто його розуміють хибно і на цій підставі розвивають цілу теологію. Однак, тут не сказано про відпадіння від благодаті. Багато людей хочуть використовувати це місце письма як таке, яке каже про втрату спасіння. Ми вже багато разів бачили в цьому посланні Що автор казав про неможливість такого. Коли автор каже: Дивіться, це слово означає ось що. В іншому місці письма таке саме слово використане для позначення позицій в Господній. В домі, зборах відкуплених, яку посідає охоронець зборів, або єпископ це те саме слово, але в цьому разі воно використане в вигляді веління, заповіді. Автор каже спостерігайте, дивіться, щоб хто не зостався, не опинився без Божої благодаті. Що це означає? Для того, щоб правильно це зрозуміти, Необхідно мати повне розуміння того, що письмо каже про благодать часто люди думають про благодать тільки в аспекті спасіння. і це правильно. Благодать відіграє ключову роль у спасінні людини, але в додатковому значенні, яке не перебуває в конфлікті з тим, що ми сказали. має додаткове значення але не в конфлікті з тим що ви спасені благодаттю. однак письмо також каже, що благодать навчає нас відкидати нечестя і жити побожно в цьому житті. Це є те, про що каже автор. Другий аспект благодаті. не допускайте того, щоб не виконати мету благодатів усій повноті, що означає, ви маєте жити побожно. Отже, це місце письма каже: повернімося туди, де ми були. Друга половина 15-го вірша. Тут сказано дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. І якщо ж ми відкинемо це, якщо ми не житимемо побожно, що тоді? Що ж є лише одна можливість. Якщо ви не живете побожно, тоді залишається одна можливість. Ви живете не побожно. Що ж робить благодать? Благодать розвиває в мені відзеркалення тори. Що це означає? Основа тори всієї тори? Павло каже в посланні до Галатів: бо весь закон в одному слові полягає: ве лареха камоха. – «люби ближнього твого як самого себе. Коли ж ми не використовуємо благодать належним чином, тобто для демонстрації любові, яким буде результат? про це каже автор. виникне корінь гіркоти. І він заподіє шкоди. Він каже, щоб багато хто не опоганились з тим, що означає це слово «опоганитися»? Значення цього слова в грецькій мові ось яке Воно означає щось, що не можна використовувати, Якщо я маю корінь гіркоти. тобто я не люблю ближнього, не демонструю результат благодаті в житті віруючого. тут йдеться не про спасіння, а про вплив у житті віруючого який освячує. Тож, якщо ми цього не робимо, тоді виникне корінь гіркоти, він заподіє шкоди яким буде результат? Опоганення, а опоганення означає, що ми не зможемо бути використані Богом. Ми не придатні, не підходимо для використання і будемо відкинуті. Однак, знов таки опоганення ніяк не пов'язане зі спасінням, а лише з використанням нас Богом для його цілей. І є розв'язок проблеми, опоганення. Який? Каяття. І за мить це стане очевидно. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. А дія результат Божої благодаті в тому, що корінь гіркоти не виникне, не завдасть шкоди і люди не будуть опоганені. Шістнадцятий вірш, щоб і зараз ми розмовлятимемо про Ісава. Ми казали про нього кілька тижнів тому. Згадайте, ісав продав перворійство з яким приходить благословіння. Розумієте, багато вчителів Біблії. Я б міг назвати декого, імовірно, почувши ці імена, ви здивуєтеся оскільки вони люди добре відомі. І ось коли вони кажуть про Якова та Ісава, то позиціонують Ісава як добру людину, неймовірно. а про Якова кажуть як про шуканця? Ні, він не обманював. не було нічого, нічого і зробленого Яковом, чого б йому не слід було робити. хто сказав йому обкластися шкірою. Його мати, а чому Ривка сказала йому це зробити? Тобто Ревека Через пророцтво. Бог сказав їй зробити так з тією метою, щоб Яків одержав благословіння перворідства. Бо Ісав продав його йому, отже, нічого поганого Яків не зробив. Зверніть увагу на коментар, який надає новий заповіт на це місце письма зверніть пильну увагу, він каже про те, щоб не мати кореня гіркоти, який опоганює людей, і робить так, що Бог не може їх використовувати. і кого це описує? Ісава. тому він і згаданий тут. 16-й вірш щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той, хто адже не сказано Яків, чи не так. А сказано, «Ісав». Ісав нечистивий з погляду нового заповіту, і дивіться. Це проблема, коли люди, розповідаючи цю історію з 27, 28 розділів книги буття, кажуть, що Ісав молодець, він добрий хлопець. Це проти письма. Коли новий заповіт каже про Ісава, то називає його злим, нечистивим безбожником. А чому так? письмо каже, що своє перворідство віддав за поживу саму за одну порцію їжі. Що це означає? Його не цікавили божі плани та цілі. Ми казали про це кілька тижнів тому. і знаєте, тут сказано, що він теж бажав успадкувати благословіння. І тут сказано, що він був відкинутий, хоча шукав його через каяття. Тут сказано, не знайшов бо був можливості до покаяння. є такі речі, хоча покаятися можна в усьому. але ось про що каже автор. Є такі речі. Хоча ми й покаємося в них, те, що втрачено, не відновиться. І я казав про це кілька тижнів тому. І характерний приклад цього Ісав. Він шукав зміни, він хотів благословіння. Він просив зі сльозами, як сказано далі. Він покаявся, але місця покаянню не було. В сенсі відновлення втраченого Хоч, подивіться кінець 17-го вірша, хоч його зі слізьми шукав. 18-й вірш. а в цьому вірші щоб його зрозуміти, нам треба повернутися у 20-й розділ книги вихід. я раджу вам прочитати це місце письма. Вихід, 20-й розділ, відразу ж після того, як письмо каже про 10 заповідей, а тут сказано про дуже цікаву подію. Ізраїлові сини були перед горою Синай, і тут сказано що гора палала вогнем, диміла, був звук шофара, шофар особлива труба, баранячий ріг, і промовляли голоси. Що означає божий голос? І люди були налякані. Бог почав промовляти до них, і він наблизився до них. а що зробили люди? Що ж, вони злякалися і сказали, «Ми більше не хочемо чути Бога, а слухатимемо Мойсея, щоб нам не померти. І ось контекст. вони щойно почули Божі очікування для свого народу, десять заповідей. і Усвідомили, які далекі вони були від Божих очікувань. А тому вони злякалися, і коли Бог почав наближатися до них, між іншим, Мойсей каже їм: Бог наближається до вас не для того, щоб занапастити вас, а для того, щоб дати вам надприродний досвід. І тоді ви матимете Божий страх та пізнання Бога. І ви не зможете грішити. Бог хотів зробити великий перехід. Перетворення людей однак вони це відкинули, і через те, що вони відкинули велике благословіння, яке Бог хотів їм дати в 20-му розділі книги вихід, після того, як були дані десять заповідей, що ж із цієї причини було багато суму, гріха, нещасть так багато речей, які розчаровують для того, щоб зрозуміти цю частину 12-го розділу послання до євреїв. Нам необхідно пам'ятати цей основний момент. Подивіться 18-й вірш. Кажучи про гору Сінай, куди Бог привів народ, автор звертається до нас із вами, до віруючих, і пише «Бо ви не приступили до гори дотикальної та до палаючого огню, і до хмари, і до темряви та до бурі. І 19-й вірш, і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовили слово до них. Гарний точний опис того, про що ми казали з 20-го розділу книги Вихід. Тут автор наводить контраст і каже Бог у Євангелії через служіння Ішуа, не привів вас до гори Сінай, де ви мали такий досвід, що ви бачили вогонь, дим, сурмові звуки та слова, через що люди злякалися і казали. Не продовжуй більше слово, Ми цього не хочемо. Автор каже, що це не було вашим досвідом. Продовжуємо читати, І він каже в 20-му вірші «Не могли б вони того витримати, що наказано. Коли звірина догори доторкнеться, то буде камінням побита. А тексту з рецептус додає. Або вбита стрілою, або списом отже, в цьому місці сказано, що тільки Мойсей міг зійти на гору Сінай. а якби хто інший торкнувся цієї гори без схвалення Бога, то помер би і не лише людина, а й тварина. То в чому тут сенс? Я маю на увазі. Тварина просто ходить, пасеться. Тварина не має об'явлення від Бога. Та вона й не знає нічого, але якби торкнулася цієї гори, то вона була б що? Вона була б каменована або простромлена. в юдаїзмі тварину можна вбивати лише шляхом за Тобто їй перерізують горло, і це для тварини безболісно єдиний виняток згаданий тут, де тварина могла бути вбита інакше через святість гори. Тому ви можете зрозуміти, з якої причини люди так злякалися всього цього. І все завершилося б добре, але вони не слухали того, що їм було сказано. І тут автор каже. Подивіться, 21-й вірш. І таке страшне видіння було, що Мойсей проказав Я боюся і тремчу. Ось таким був досвід на горі Сінай. Але подивіться, 22-й вірш. Автор каже про щось інше. Вже не йдеться про такий досвід, який мав народ на горі Сінай. Але він каже але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного? Де є хто? Що він каже? Десятки й десятки тисяч ангелів. Отже, де ми? Наша позиція через віру в Месію не на горі Сінай? А на горі Сіон? На горі Сіон. А що означає Гора Сіон? Що ж, це слово і ми казали про це вже. І кілька разів перед цим від слова ціон ми маємо слово мецуян, яке означає відмінність, перевагу. Отже, ми були приведені на чудову гору, де Бог хоче давати нам чудові речі. Кращу ситуацію. Автор пише, до кого ми долучилися. 23-й вірш. Ми частина зборів та церкви первістків на небесах. Ми долучилися до судді всіх, Бога. Хто робить духи праведників досконалими. Тут сказано про те, яким буде наш результат. Ми були зараховані, зареєстровані в зборах первістків а це означає, що ми маємо спадщину. А хто наш Бог? він є Бог суддя всіх, і той хто робить духи праведників досконалими. А як він це робить? зверніть увагу на те, як відкривається письмо. він робить це через новий заповід, посередник якого Єшуа і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. А чому автор згадує тут Авеля? знов таки, щоб зрозуміти це послання, корисно звернутися до юдейської релігійної спадщини. бо Авель досить шанується в рабинських книгах мудреців. Чому? Бо він віддав Богові те, що належало, те, що було потрібно. Він це зробив, розрізнивши Божу волю. А оскільки він зробив те, що було правильно, Бог прийняв його жертву. І саме це розглядається як чудовий приклад, як парадигма для всіх жертв, щоб ми слухали Бога і відповідь давали йому те, що хоче він, а не те, що ми вважаємо дорогоцінним, те, що ми вважаємо гарним. І те, що на нашу думку треба давати Богові, отже, запитання жертва ініційована нами чи ініційована Богом? Авель приніс жертву правильно, і його жертва дуже шанується. А письмо каже тут що зроблене месією більше за те. Що зробив Авель, коли він поклав своє життя за нас, ставши заступником нового заповіту, повертаємося до 24-го вірша. І слово новий завжди має бути асоційоване з Божим царством. Авелова жертва була доброю для цього життя, а жертва Месії заповіт, який він встановив, є добрим і для досвіду царства. 25 п'ятий вірш. У 25-му вірші застереження. І знову, щоб зрозуміти це, нам треба згадати, що сталося в двадцятому розділі книги Вихід відразу ж після того, як були проголошені 10 заповідей. Подивіться, 25 п'ятий вірш. Він каже дивіться. І це слово означає будьте обережні, уважний, бережіться. Це слово настанови та застереження. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Він каже: бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі. Автор знову повертається до гори Сінай, до тих, хто відкинув те, що Бог хотів зробити. Але ж Мойсей промовив до них і сказав: Бог не хоче занапастити вас. Ви хибно зрозуміли, чому Бог наближається до вас. Мойсей дає їм об'явлення. А що зробили вони? Вони відкинули того, хто промовляв на землі Мойсея, і відкинули Божі вмовляння, тобто те, що Бог казав через Мойсея. Бо як не повтікали вони, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає. кого? того, хто звіщає. Про кого каже автор? Про Месію. Тому, якщо ми відвернемося, це останні слова 25-го вірша. Якщо відвернемося від об'явлення Месії, це було погано, коли люди відвернулися від того, що сказав Мойсей біля гори Сінай. Але якщо ми відвернемося від того, чого навчав Месія, відвернемося від духовного небесного об'явлення, то наскільки тяжчого зазнаємо покарання? І що це за покарання? Вічний осуд. 26-й вірш що голос його захитав тоді землю. Згадайте, вся земля хиталася, коли на горі Сінай були дані десять заповідей, і коли промовляв Бог. Він каже, що голос його захитав тоді землю. І ось обіцянка. Він щось обіцяє, кажучи, між іншим, він цитує інше місце, кажучи ще раз, що означає. Є інше місце письма, з яким він хоче зіставити. Ось що означає ця фраза еті апакс грецькою. Тобто ще одне місце письма, і що він каже у 26-му вірші? Ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. Це місце з книги пророка Огія. І коли Огій згадує, що Бог захитає небеса й землю, небеса й землю. Що має нам згадатися? створення і каже він про друге створення, яке є результатом відкуплення. він каже про Боже царство і який висновок? Коли люди відкинули те, що сказав Мойсей, вони мали піти в пустелю на 40 років. багато хто з них помер, загинув. То що відбувається? Велике покарання, Яким тяжким було покарання для тих, хто відкинув об'явлення Мойсея, яке він звичайно одержав від Бога? то наскільки тяжчим воно буде для тих? Хто відкине Боже об'явлення через Месію Ішуа? І що він каже? Отже, якщо ви пропустите це, я один раз сказав і похитнув землю. Але тепер скажу ще раз, ще раз похитну не лише землю, а й небо. І яким буде результат? Боже царство. Ви пропустите Боже царство? Він каже у 27-му вірші. А ще раз визначає заміну захитаного. і в багатьох бібліях пропущене це слово. Метатесін. щоб це зрозуміти, необхідне ціле послання на дану тему. Але тут йдеться про перехід, про зміну І Ось що ми зробимо. Продовживши наступного тижня, порозмовляємо про значення цього. Але я хочу викласти це ясним чином. вам треба згадати з шостого, а особливо з сьомого розділу, де наводиться слово метатіссімі. Метатісімі це два грецькі слова, які означають поміщати щось із чимось іншим. І тільки зіставивши ці речі, ми зможемо зрозуміти що Бог хоче донести до нас. Це слово дуже важливе для розуміння великої частини послання до євреїв. І ось автор вибирає те саме слово, яке більшість учених дослідників, учителів Біблії, просто ігнорують. Вони кажуть про видалення, І тут справді сказано про видалення, але нам необхідно розуміти це належним чином. тільки зробивши це, ми зможемо правильно зрозуміти що Бог каже тут, і результати для нас як для новозаповітних віруючих. Отже, кінець 12 розділу такий важливий. він дає нам об'явлення, щоб ми зрозуміли, що Бог робить та що він зробить у встановленні свого царства. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. щоб більше довідатися про нас. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа Ісуса. У вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!